микрофоном на Майдан пришел. Снова все спевают радостно песни. Наша радостенька правая едина. А что хочешь, то спеваешь, а не можешь ни. Шановні народні співаки і співчуваючі. А співчуваючими називаю тих, хто сидить зараз на дивані і дивиться канал СТБ. Караоке на Майдані сьогодні знімається в Києві за адресою Хрещатик 15. Біля мене стоять ті, хто сьогодні хоче виграти що-небудь, або просто хоче отримати задоволення, або хоче просто позбавити своїх грошей. Кинувши в фіналі нашим фіналістам. Спасибі вам, люди добрі, спасибі, що прийшли сюди. І спасибі вам за те, що ви сьогодні можете отримати подарунки від торгової марки «Королівський смак». «Королівський смак», якість королівська, ціна? Народна! Це така прекрасна торгова марка, яка вважає, що всі люди, які приходять на караоке на Майдані, вони гідні отримати як мінімум корзинку. А може навіть королівський подарунок, а це телевізор. Телевізор прекрасний, приходьте виграти, ще жодної рекламації. Скільки років розігруємо, що ніхто мені не сказав, Юрій Васильович, заберіть, він не працює. Все працює. І ще одна річ, дуже цінна. Проспівавши всього-навсього декілька пісень, перемігши в передачі, а потім перемігши в півфіналі, а потім в фіналі, ви можете стати володарем автомобіля від торгової марки «Королівський смак». Он стоїть автомобіль, приходьте, вигравайте. Друзі мої, сьогодні в першому турі співаємо абсолютно класну пісню, яку співає Вадим Красноокий і Медхедс XL. Пісня абсолютно життєстверджуюча, пісня про нас з вами, про Україну 2016 року. Пісня називається «Надія є». Співають всі. Лежить заспів, мені заспів треба. Ба-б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 а
Ви можете почати пісню? Так? Давайте. Опустилися руки, коли потемніло в очах. Не знаєш ти, як далі бути, знай мелодію, сподіватись хоча. Хочеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече. Вже нічого не встиг, здається, що всі проти тебе, а може, то ти проти них. Можеш не віритися в болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити долі, але в тебе вірить вона. Допоки сонце сяє, поки вода тече. Ваші обласки, пісні «Надія є». Так, пане Красноокий, щось дуже коротка «Надія». Не треба, нам треба, щоб «Надія» була довгою і красивою, і гарною. Як вас звати? Ольга. Оля, ви у мене претендент номер один на місце номер три. От це послухайте. Я рада тебе бачити знову. Я рада? Да? Дуже. Анна Макарівна. Будь ласка. Допоки сонце сяє. Ти не дуже мене рада бачити. Послухайте.
Та поки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Добре. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. До поки сонце сяє, поки життя живе. Сто. Не треба ж так себе. До поки сонце, поки... Друзі мої, ну так, до поки сонце сяє, поки вода тече. Все-все не дам, бо зламаєш. Буду вибирати до вечора, тому що мені треба, щоб гарантовано хтось гарно співав. Будь ласка. Допоки сонце сяє, доки вода тече. Ай, не-не, спасибі. Що, я вибираю дівчат? Я вибираю... Ні-ні-ні. Та все, мені з дівчатами вже... Я вже розібрався. Ні-ні-ні. Ти ж ще прийдеш. Ні, не прийду. Чому ти не прийдеш? Бо ви мені двічі відмовили. Вообще тобі відмовив я? Ви відмовили мені. А чим я мотивував? Та я навіть не знаю. Оце дивитесь в мої сині очі, і ви відмовляєтесь. От я боюсь, що... Я боюсь, знаєш, що я обманусь, очі ні, таки, да, повірте, а все інше я... Повірте. Да? Ти мене не підведеш? Ні. Ні. Як тебе звати? Леся. Леся, будь ласка. Ні, що, будь ласка. Ні. Я маю на увазі, поспівай, Леся. Допоки сонце сяє, поки вода тече, надія є. Слухай, ну диви, ну буду я дивитись свої сині очі і що далі? Ну це не твоя пісня. Я буду брати ось цю дівчину зараз. Або цю. Або цю. Підождіть, останній штрих, будь ласка, допоки сонце, 3-4. Допоки сонце сяє, доки вода тече, надія є. Переконала на 150%. Я не знаю, що трапилось з українськими чоловіками, вони десь гуляють сьогодні, в неділю, але сьогодні співають поки що лише дівчата. Імена? Юля. Вікторія. Настя. І Вікторія, Юля і Настя. Слухайте уважно. Сьогодні ви можете співати одну з 10 пісень. «Пастуй, мужчинка», «Лобода», «Андріана Челентану», «Аморе, но», «Аморе, море, море». О, за 150 гривень, до речі. Валерій Мілази, «Я не могу без тебя». Аврам Руссо, наївний редактор, думала, що у нас сьогодні будуть мужчини. «Я не люблю вас і люблю». Ну, в принципі, і жінка може проспівати. Аїда Ніколайчук, «Музика». Наталія Могилєвська, «Снігопад». Медхес, «А я на морі», Дзідзо, «Сама-сама», Стас Шурін, «Не сходи с ума», і «О, дівчина шумить гай», або будь-яку іншу народну пісню, українську, єврейську, грузинську, яку хочете. І ми зараз знайдемо четвертого учасника другого туру. 50 гривень, і ви співаєте. Мужчини, прекрасні пісні сьогодні. «Допоки сонце». Знову будеш купувати собі місце? Аврам Руссо. Ти можеш співати «Я не люблю вас і люблю»? І це спеціально буде для мене? Special for you. Special for you. 50 гривень. Раз. 100. За себе? Да, за себе. А яка пісня з тих, що я прочитав, вам подобається? Сама-сама. Сама-сама. Дзідзя. Сама-сама. 100 гривень. Раз. 150. Амбрам Руссо. 200. 200. Раз. Боже, 500. Хто сказав 500? Ви сказали? Да. Як вас звати? Наталія. Ви за себе? Ні. А за кого? За дочь, за свою. А яку пісню з тих, що я прочитав, ти будеш співати? Я не запам'ятала. Ти не запам'ятала? Такої пісні у нас немає, але це українська народна пісня. Я не запам'ятала тебе. 500 гривень, раз. 500 гривень, мама, за доцю. Ой, чувствую, третій раз до вас прийду. Прийди. Прийди, не пожалкуєш. На третій раз я піддатливий. Я прийду. І ти приходь. 500 гривень, два. 500 гривень. Мама, ідіть до мене, і я стукну третій раз. 500 гривень, 3. Ваші оплески, місце продано. Кладіть зелений капелюх, 500 гривень. Зелений капелюх – це капелюх наших фіналістів. Ідіть до мене, мамуся, я ж хочу вас привітати з тим, що ви нарешті придбали своє досі місце у другому турі. Ви вважаєте, що я був несправедливим, коли я не вибрав у другий тур? Ні, я нічого не вважаю. Як вас звати? Наталія. Наталечка, ви звідки? Донецьк. Прекрасно. І ваша доля, відповідно, з Донецька? Да. Ви живете зараз в Києві? Ні. Ви живете там? Да. Добре. Значить, ваша доля зараз буде мати можливість виграти сьогоднішню передачу «Караоке на Майдані». Всього-навсього за 500 гривень. Хорошо. Просто, я б сказав, ну, дешево. Будь ласка, ваші оплески досі, яку звати, до речі? Ольга. Оля. Оля, але вам доведеться вибрати, як джокеру, все-таки одну з 10 пісень, які я пропоную. Отже, до вашої уваги, абсолютно жіночий колектив. Квартет «Караоке на Майдані», другий тур називається. Ваші оплески дівчатам.
Юля. Юля перша. Юля, чомусь мені здалося, що ви дуже класно були підготовлені до сьогоднішньої передачі, а саме ви вивчили пісню Вадима Красноокого «Надія є». Ви співачка взагалі? Ні. А хто ви? Сотрудник налогової служби. Мимо проходило. Значить, дивіться, все, що стосується грошей в караоке на Майдані, то ці руки нічого не брали. Значить, по-перше, а по-друге, всі гроші, які заробляють наші учасники, це на їхній совісті. Якщо хтось не заплатив податок цих грошей, ну це мене не стосується. Ну, до речі, я скажу вам, що в останні півтора чи навіть два роки ми ці гроші віддаємо на благочинність, як правило, без виключень, на лікування бійців АТО. Так що, вибачте, перед податковою ми чисті. Скажіть, які ваші хобі, крім податкової роботи? Я так розумію, що у вас робота і хобі одне і те ж саме? Ну, чому ні? Ну, вам подобається ваша робота? Да. Ну, так значить, це хобі. Ні, вибачте, ну, є люди, які працюють, знаєте, з-під батага і потім кажуть, ой, я піду зараз поспіваю в караоке цілий вечір. Ну, як обичний чоловік там... Пою чуть-чуть, рисую чуть-чуть, вишиваю чуть-чуть, стихи пишу. Чуть-чуть пишу стихи? Чуть-чуть. Ваш ідеальний мужчина хто? Камбербетч, Бред Піт? Чи... А я люблю воєнних. Ага, зрозуміло. Ну тоді співай, я не можу без тебе. Небесной лестнице вернувшись облакам, опускался волк. Ты посадила деревце, я его от холода еле уберег. Я за нелюбовь тебя простил давно. За любовь меня прости, я не могу без тебя. Аплодуйте, мені здається, що ти дуже хвилювалася і ти трошечки з тональністю подумала, що вона жіноча. Насправді тональність не оригінальність. Оригінальна ваші обласки Юлії, ще раз, будь ласка, спасибі. Настя, я пам'ятаю, в одній з передач ти образилася і тут же після першого туру втекла, аж тільки п'ятками накивала. Тримай, будь ласка, мікрофон. Ти ображаєшся? Ні, мені просто треба було йти. А куди тобі треба було уйти? Та там, по ділам. Ти замерзла, да, просто? Да. Розказуй, хто ти така? Ну, я приїхала із Білої Церкви, з 6 років займаюся вокалом. Так. А я тебе не почув. Так я б дуже образився, до речі. Співаю взагалі оперу, але сьогодні я трохи захрипшу, думаю. От, і зараз навчаюся у Київському коледжі культури та мистецтв. Угу. А що так захрипло? Співала багато. Вчора ввечері? І вчора, і позавчора, і позапозавчора. Що ж тебе так експлуатують? Де ж ти співаєш? Просто співаю, для себе співаю. Просто виключаєш, закриваєш вікна, двері і сидиш і співаєш. Зачем закривати вікна, двері? У мене хороший голос. Я не стісняюсь. Скажи мені, будь ласка, і що, будеш оперною співачкою? Да, хочу стати оперною співачкою. І скільки партій вже розучила? Багато. Ну, тобто ти реально, коли сидиш в опері, ти підспівуєш, да, співачкам? Ну, я в оперу просто ще не ходила, ще не дійшло до того, але... А коли ж дійде? Ну, як гроші будуть, тоді й дійде. О, Боже, як все складно, я тебе не зрозумів. Тобто ти любиш оперу, тому що я ти в ній ніколи в не була. Ти раз ходиш, ти скажеш, господи, я туди нікуди більше не піду. Ти хоч знаєш така опера? Звісно. А як же ти її любиш і ні разу не ходила? Ну, тому... я її слухаю в інтернеті. Ну, так. Зараз є інтернет, така чудесна штучка. І в тебе нема грошей на квиток в оперу? Да. Так, знаєш, би купила скромніші туфлі, як у мене, і пішла в оперу. Там, по-моєму, квитки коштують по 50 гривень взагалі на туди. Ці туфлі мені подарували на день народження. А квиток тобі не могли в оперу подарувати? Коли у тебе день народження? 20 вересня.
Приходь от в серпні, я тобі подарую на оперу квиток. Добре. Яка пісня зараз буде лунати в твоєму виконанні? Шурінс, «Не сходи з ума». Прекрасна оперна пісня. Ну я оперу зараз не можу співати. Та я чую, що не можеш, а я взагалі ніколи не можу співати оперу. А, до речі, тобі Стас Шурінс подобається? Да. А хто ще подобається з співаків, музикантів? Взагалі, який тип чоловіків тобі подобається? Он, твоїй конкуренції подобається військовий, тобі хто? Взагалі, із естради я слухаю Аню Лорак, Тіну Кароль. А мужчини, я питаю, я мужчину питаю. Мужчин, то, ну я мало кого взагалі слухаю. А, добре, ну, секундочку, ну, то, ти кіно дивилася хоч одне? То, понятно, що опера для тебе ще це мрія. А в кіно ходила коли-небудь? Конечно. Який тобі кіногерой подобається? Стетхем, Бред Піт, Камбербетч? Напевно, Бред Піт. Він всім подобається. Да ладно, мені не подобається. Все, співаємо. Мені подобається Анджеліна Джолі. Мені? Чесно? Чесно? Да. Хоча мені більше подобається Камерон Діас. Ваші обласки оперні співачі майбутнього. С тобой ты можешь обижаться, но зря. Я выиграл этот бой. Теперь мое лицо забывай. Зачем, скажи мне, эта игра, которой победит лишь один, а может не один, а одна. Но при таком раскладе мне нужен аспирин. Сходи с Вийшло? Да. Виставай на місце. Далі співає Вікторія, правильно пам'ятаю? Правильно. Розказуй, хто ти? Звідки ти? А ми вже з вами знайомились колись, лише дуже-дуже давно. На моєму ще першому курсі. Це скільки років тому було? Ой, скільки? 6, напевно. І ти реально думаєш, що за 6 років пам'ятаю усіх, з ким я знайомився? Я вас забути не можу. Ну, понятно, що як мене забути. А ми з тобою тут знайомились, на караоке на Майдані? Так. Це було присвячено до Дня міста, до Дня Києва, колись передача. І як ти тоді зіграла? Грошей мені для щастя не вистачило. Ну, правильно, тому ти мене не можеш забути, тому що... І ти прийшла нарешті, щоб виграти. Та я київську перепічку і бачимо, караоке знімається, то й думаємо, що зайшли. Так ти хоч поїла чи ні? Так. Да. Тобто сили тебе зараз будуть видавити повно. Себе пару нот? Повно. Що це за пісня, до речі? Лободи. Ти співаєш? Після того, як я тебе, ну не я тебе, а ти себе образила в фіналі і не виграла. Так, займалася всі роки, що в університеті займалася вокалом. Була золотим голосом університету. Золотий голос університету? Да. Що тобі за це вручили? Медаль, грамоту, гроші? Ні, просто грамоту. Ця грамота хоче, щоб біля неї висіла медаль найкращий співач караоке на Майдані. А я не проти. Не проти? Не проти. Ну, тоді давай, вріш. А тобі, до речі, які мужчини подобаються? Я збрехав. Мені Анджеліна Джолі не подобається. Мені мій коханий подобається. О, ти то новості. Де він? Він в Києві. Десь тут з одногрупниками. А скажи, будь ласка, а ким він у тебе працює чи навчається? Він юрист. Ага, тобто їй подобаються юристи? Так, такий як мій юрист. А він класний юрист? Саме найкращий. Чесний? Чесний. Непідкупний? Ні. Люструвати його не будемо? Ні. Його, є такі. От, у неї. Друзі мої, пісня... Постой, мужчина. Гріємося, гріємося. Як звати твого мужчину? Коля. Постой, Коля. Зараз заспіває тоді твоя дівчинка. І ми зрозуміємо, чи пройде вона у фінал. Ты был кумиром, у тебя совсем как у Де Ниро. Глаза обо всем вокруг забыла и, казалось, даже полюбила. А
со мною рядом, а сегодня оказался гадом, оказался гадом, оказался, оказался, оказался. Я дуїда, вийшла. Таке враження, що ти співаєш «Лободу» кожен день. І нарешті 34-та учасниця «Джокер» Ольга з Донецька, ваші обласки Ользі. Ольга, у мене таке враження, що я тебе вже бачив десь. Може бути, так. Да. Ти була на «Караоке» на Майдані? Ні, в «Караоке» на Майдані перший раз. А де ти була? Участвувала в «Екс-факторі», але в колективі, не самостоятельно. В якому колективі? Народна шоу-група «Аква». Це ті, які вилетіли в першому, чи ні? Ні, ні, ну я участвувала в молодшій групі. І їй вого, не вже ви думаєте, що я знаю усі групи колективу «Аква» Донецького, який був 5 років тому в караоке, в «Екс-факторі»? Ну так, десь так. В другому сезоні, по-моєму, вони були. Чи в першому? В першому, вони у «Йолки» були. Так, так, так. Ну розказуй, як життя твоє, чому ти тут на Майдані, що мама така вирішила наївно за тебе 500 гривень хопа і викинути? Ой, я з мамою не виділася вже год. Ага, і мама на радостях думає, хай... Да, соскучилась. Так, а тобі які мужчини подобаються? Ну давай хоч якось згадаємо мужчину, вон стоять сиротливо, а мужики сьогодні просто... Ну спасибі, що мужики хоч в фіналі будуть кидати гроші. Спортивні. Спортивні? Так. Да. Ну, тобто ти хочеш сказати, що Мессі і Роналдо – це твоє все? Тобі хто більше подобається, Мессі чи Роналдо? Не знаю. А може Віталій Кличко? Віталій Кличко. Сильний мужчина. Да, сильний, зборов ціле місто. Скажи, будь ласка, тобі подобається Наташа Могилєвська як артистка? Да, звісно. І ти цю пісню знаєш? Да. Пісня «Снігопад» Наташа Могилєвська, я звертаюся до Могилєвської. Ми давно не співали цю пісню, спасибі, що ця пісня є. На учені души вокруг і покажеться їй друг, будто нікому вона не нужна. Снігопад, в эту зиму снігопад, очень сильный снігопад. Кружится снегопад. Снегопад. И ты не плачешь, снегопад. Но это значит, что пройдет этот снегопад. Ла-ла-ла-лай-лай. Крепко сжаты пальцы рук, и по улице идет она. Ночи ни души вокруг, и покажется ей вдруг, будто никому она не нужна. Снегопад, в эту зиму снегопад, очень сильный снегопад, кружит снегопад. Снегопад, но это значит, что пройдет этот снегопад. На-на-на-на-най-най, на-на-на-на-най-най. Спасибо, вставай. Так, ну і що? Я готовий зразу вам сказати, кому вони краще аплодували. Вони краще аплодували двом останнім учасницям. Так? При всій повазі до Насті і до Юлі, сьогодні трошечки вам не пощастило, хоча ти боролася. Спасибі вам велике, що ви сьогодні взяли участь у передачі «Караоке на Майдані». Давайте приведемо Настю, майбутню оперну співачку, з Майдану.
Оскільки першою учасницею другого туру була Юля, а не тому, що вона працює в податковій інспекції, а просто тому, що вона була першою учасницею другого туру, я хочу їй ще подарувати корзинку від торгомарки «Халівський смак». Спасибі велике. Спасибо ваші большое. Ваші облески, Юлі. А у фіналі сьогодні співатимуть дві співачки, які, по правді сказати, найкраще співали. Я дуже радий, що вони сьогодні так класно співали. Це наш жокер Оля і це наша учасниця, яка вдруге співає в «Караоке на Майдані», яку звати Віка. Віка, ваші облески фіналісткам. Да, сьогодні у нас цікавий фінал. Так, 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 ти джокер. Джокер має право вибрати. Ти заплатила гроші за те, щоб вибрати капелюх. Чорний. Бери чорний, він більший. Він не більший. На. Червоний за те. Еротика. Що ви таке кажете? Ти будеш першою співати. Ой, у вишневому саду буде співати. І ти будеш збирати гроші сама. Сама будеш, сама-сама. А ти йди вибирай ще пісню собі. У Вікторії спроба виграти караоке на Майдані нарешті. Вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Снеться матінка моя, буде питати, де була я. А ти дай такий отвіт, дивись, яка чудова ніч. Весна йде, красу несе, а в цій красі радіє все. Весна йде, красу несе, а в цій красі радіє все. Кидайте, кидайте. Вікторія проспівала пісню фінальну. А давайте ми дамо можливість порахувати мужчині, який стоїть в військовій формі. Він так само у початку стояв, на мене зі знанням справи поглядав. Як вас звати? Шаміль. Шаміль? Шаміль, а у вас медаль? Медаль. У вас медаль? Немножко є. Шаміль, скажіть, будь ласка, чому ви в формі? Ну, я в відпустці. Я служу в батальйоні «Айдар», приїхав в відпустці. Я сам макіївський. От живу в Києві зараз. Ви макіївський? Да. Ну, у нас сьогодні дівчина з Донецька. Да, моя землячка. Ну, я забороняю землякам рахувати. Дозволимо? Так, ну, вона... якщо погодиться Вікторія. А твоя конкурентка з Донецька, а він з Макіївки. Ну, тоді, ну, як, то яка різниця? Я думаю, чесна людина. Чесна людина. Звісно. Рахувати гроші вмієте? Ну, так, вроді. Будь ласка. Так, а де ж наш жокер Оля? Олечка, що ти вибрала? Розпрягайте, хлопці, коней. От наші фіналісти пішли, вони думають, так, все, ми прорвалися в фінал, тепер треба врізати народну пісню, вона пройде точно. Ні, ти збираєш? Так. Я тобі допомагаю тримати цей. Будь ласка, а я піду в сад зелений, в сад Кремниченко копати. Хлопці, кони, та лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина. В саду ягоду рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина. В саду ягоду рвала. Вийшла, вийшла, ой, Ченьку вирушу в лому саду, а я піду в сад. Лонька, танці по воду. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина. Саду ягоду рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина. Саду ягоду рвала. Бом-бам-бам.
пішла, вийшла дівчинонька, а за нею воду братусь. А за нею казаченька, воду коня набувать. Раз, два, три, калина чорня, моя дівчинка, саду я гадував. Маруся, раз, два, три, калина чорня, моя дівчинка, саду я гадувала. Олі кидають зелені купюри, ну це мається на увазі не долари, а зелені українські гривні. Я хотів би, щоб порахував гроші. От ви в окулярах, так, так. Ми говорили про вчених, мені здається, що ви схожі на вченого. Скажіть, будь ласка, ким ви працюєте? Державний службовець. А я думав, що ви вчений. Ну, добре. Звідки ви? Місто Лисичанськ, Луганська область. Луганська область. Луганська область може рахувати, будь ласка. В рубриці «Новий хіт» для вас сьогодні співає Роман Полонський. Здравствуйте. Здравствуйте. Мікрофон. Всім хорошого дня, хорошого настроєння. Я хочу спеть хорошую песню для хороших людей, если можно. И называется «Хорошая песня»? Называется песня «Сердце молчи», песня о любви. А кто написал всю песню? Я написал. Сам? Сам написал. Вообще бы никто не допомагав навіть? Не, ну друзья всегда есть. Давайте ж послухаємо песню, яку нам заспіває Роман. Да, а ви обнімайтесь покрепче, и пускай вам будет тепло. Окей, ну тільки я буду сам. Почему не спится мне ночами, не вижу солнца утром я? Думал навсегда, но не судьба нам быть с тобой навеки, понял я. Это сбило с ног меня, но я начал жить с нуля. Что казалось просто так, лишь пустяк, стала жизнь всей. Сердце молчи. Знаю, что душа болит, сердце не плачь, а скажи мне, как я буду дальше жить, если день темнее ночи для меня. Чувствуют неуловимо боль мою. И никто теперь не скажет, где мы оступились, на каком краю. Буду снова и опять о любви я вспоминать. Свет ночи любимых глаз, как в прошлый раз, наш последний раз. Сердце молчи. Не кричи мне, знаю, что душа болит. Сердце, не плачь, а скажи мне, как я буду дальше жить, если день темнее ночи для меня. День это дня. Этот мир устал без нас, прости меня. Я жду тебя. Если день темнее ночи для меня, сердце молчи, стучи. Сердце кричит, так хочет тепла. Спасибо.
Спасибо. Пусть вам будет тепло. Пусть вам будет тепло. Спасибо велике. Спасибо. Шановні громадяни, і ви знаєте, що далі я назву того, хто, на мій погляд, є найактивнішим болівальником сьогоднішньої передачі. І той, хто отримає подарунки від програми «Караоке на Майдані», капелюх і флешка. І флешка, на якій записано пісні тих, хто колись перемагав в програмі «Караоке на Майдані», а зараз співають свої пісні. Мені здалося, що флешка повинна бути у цієї малявки. Як тебе звати? Варя. Ти танцювала, Варя, ти класно танцювала? Ти ходиш на танці? На гімнастику. Ну, ти просто танцювала під пісню, яку співав Роман, так що мені дуже сподобалось. Ваші обласки Варі. А ще мені сподобався, як веде себе оцей хлопчик, який махає одразу двома прапорами України. Як тебе звати? Станіслав. Ваші обласки всім, хто активно вболіває за учасників програми «Караоке на Майдані». І зараз нам залишилось дізнатися, хто стане володарем королівського подарунка від торгової марки «Королівський смак» ось цього телевізора. І цей телевізор сьогодні поїде або в Донецьк, я так розумію, до мами Олі, або у тебе залишиться, тому що ти зараз в Києві, да? В Польщі. Ти зараз в Польщі? Навчаюсь. А де ти в Польщі? В Кракові навчаюсь. А, в Кракові. Тобто мамі точно залишиться. Що тобі через кордон тягнути телевізор? Або телевізор залишиться в Києві? Ні, в Білу церкві. Білу церкві. У тебе є телевізор твій особистий, персональний? Ну, персонально нема. Ну, а ділись з чоловіком, да? Так. Ну, так, чоловік в спальню, а сама на кухні дивишся телевізор. Ваші обласки нашим фіналістам, зараз дізнаємось, хто переміг. Спонсор показу «Королівський смак». Якість королівська, ціна народна. Так, перед тим, як запитати у наших рахівників, які суми у дівчат, підніміть руки ті, хто голосували за Вікторію. Опустіть. Підніміть руки ті, хто голосували за Олю. Ну так, але купюри можуть бути різними. Яка сума в капелюсі, який тримаєте ви, і цей капелюх з грошима нашої білосерківської сьогоднішньої фіналістки Вікторії? У Вікторії 404 гривни 60 копеек. Ну, що інтересно, вот такой клад, 35 гривен мелочі. Серйозно? Вот, да. Девочка маленькая положила. Це вона розламала копілочку, китку, так? Наверное. Ну, спасибі, дівчинко. І ще раз, 404? 404 гривни 60 копеек. Так. Ну, є таке враження, що кількість зелених купюр Івана Франка, я маю на увазі, було все-таки значне для перемоги. Олі? Олі? 723 гривні 85 копійок. Перемогла Ольга з Кракова тире Донецька. Я вітаю переможницю, а ти знову друга моя радість. Так, я не буду знімати ваш військовий капелюх, чи можна? Будь ласка, ви вмієте рахувати гроші, і ви вмієте рахувати гроші. Ми обмінюємося капелюхами, є у нас така традиція. І крім того, в зеленому капелюсі гроші ділити між собою, але ви можете доєднатися до наших благочинних пожертв, а саме ми продовжуємо допомагати важкопораненим бійцям АТО. Ми допомагаємо морському піхотинцю, якого було поранено 28 вересня під Маріуполем. Його звати Віктор Кардеш, він з Миколаївської області. Спасибі. Удачі. Бережіть себе. І ви бережіть себе. Так, ну що, два приходи і дві футболки не в грошах щастя. Туже зносила треба, ну. Туже зносила за 6 років, я думаю. Бери мікрофон, ну скажи глядачам. Глядачі, що ж таке? Ну що ж таке? Один раз на 6 років людина приходить, а ви... Ну, воно не так обідно, тому що Оля також гарно співає, так що я не розчарована. В 2022 році? Та ну! Через 6 років приходь. Не пожалкуєш, коли зносиш футболку. Корзинка торгової марки «Королівський смак» для тебе. Втішаємо. Проважаємо Вікторію з Майдану. Оля, прізвище? Сазонова. Оля Сазонова стає найкращою. Оля Сазонова стає найкращою народною співачкою України на наступний тиждень. Ваші обласки Ользі. Всем огромное-огромное спасибо. Друзья, вы очень-очень помогли. Спасибо большое моим родителям, конечно. Мама, да, мама. Да, благодаря им мне удалось принять участие. Скажи, пожалуйста, твоя мама в лотерею не играет? Нет. Мама гарно вкладає гроші, розумієш? Вклала 500 гривень, виграли королівський подарунок, оцей телевізор для сім'ї. Якщо ви будете в Кракові і побачите, хто йде в жовтій футболці, знаєте, це Оля Сазонова, яка колись була на «Караоке на Майдані». А на кого ти навчаєшся в Кракові? На дипломата. Ох,
А якою мовою ти навчаєшся? Польською чи англійською? Польською. І скажи мені що-небудь на прощання польською мовою. Програма караоке на Майдані, то є варзо, варзо пенкна програма. Я щаслива, що можу співати тут. І дякую варзо всім. Майже бездоганно. Спасибі, Оля, ти ще готуєшся і співаєш пісню на віз. Спасибі мамі. Шановні громадяни, на цьому сьогоднішня передача закінчилася, а вона відбулася завдяки торговій марці «Королівський смак» і оцим прекрасним глядачам, які стоять біля мене. Цілую, люблю, бувайте! Обижаться, но знай, я выиграл неспроста этот бой. Теперь мое лицо забывай. Зачем, скажи нам, эта игра, в которой победит лишь один, а может не один, а один.